Гучно мовці, прапори і тривожний музичний супровід. Кілька десятків громадських активістів краю вийшли на акцію протесту. Цього разу під стіни головного управління Держпродспоживслужби області. Кажуть, протестують проти призначення на посаду тутешнього начальника Василя Грушка. Маємо інформацію про його попередні корупційні дії на попередній посаді. Крім того, ми звертались до губернатора, теж низка громадських організацій, звертались до губернатора з проханням не призначати, тому що кандидатура спірна, кандидатура скандальна. Маємо листа, офіційну відповідь, що кандидатура не погоджена, що така людина не буде призначена. Це було в грудні минулого року. На сьогоднішній день людина приступила до своїх службових повноважень. Саме головне те, що це людина, представник корпусу регіоналів. Він це бивший регіонал, хоча бивших не буває. Він як був регіонал, так і лишився. Це колишній мер міста Хмельника. От людина, яка в Хмельнику займалась корупцією, а саме розпродажею землі. Кілька хвилин і новопризначений чиновник запрошує всіх до розмови. Каже, на посаду потрапив через конкурсний відбір, обійшовши при цьому 8 претендентів. Все життя намагався працювати чесно, тому що маю 36 років трудового стажу, а загального 43. Відпрацював 10 років в колгоспі ветлікаром, 10 років начальником протиепізодичного відділу в Козятині, 11 років начальником районного управління ветеринарної медицини, 5 років міським головою. 31 рік працював, проблем ніяких не було, люди дякували. Ну, а посада міського голови – це така, що чіпляється до нього все. Усі звинувачення у корупції Василь Грушко відкинув, а ще заявив, за роки незалежності України до жодної політичної сили ніколи не належав. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.